17 вересня у Львові місцева спільнота сестер Мар'янок молитвою вшанувала пам'ять про свого засновника, святого Зигмунта Щенсного Фелінського. З цієї нагоди львівський митрополит Мячеслав Мокшицький освятив недавно відновлену каплицю монастиря та вітраж. Також в урочистості приймали участь сестри із згромадження францисканок родини Марії зі Львова та Варшави, засновником якого був святий архієпископ Фелінський. Під час проповіді архієпископ наголосив на тому, як важливо сьогодні наслідувати життя і вчинки Зигмунта Щенсного Фелінського, який прославляв Бога навіть тоді, коли були важкі часи війни та переслідування. На завершення урочистості архієпископ Мячеслав Мокшицький подякував генеральній настоятельці згромадження сестер францисканок родини Марії, сестрі Малгожаті Бурик, за її вклад та служіння львівській архідіецезі, а також всім сестрам-мар'янкам, які багато років служать у Львові, Самборі та Бібриці. В часах воєнних за Україну. Бог заплати. Аркел позоставим на брегу разом з тобою.